Коли люди розповідають про ті чи інші події, свідками яких вони стали, їм властиво дещо перебільшувати. Однак є історії, котрі, як не розкажи, будуть шокувати навіть найбільш стриманих та невразливих. Така подія і сталася у Харкові. Перебільшень тут бути не може. Четверо людей загинули у страшній дорожній автопригоді. Кадри шокуючі. І під час перегляду в мене завмирає серце. Лише подивіться, від машини залишилася купа брухту. Toyota Camry вдарилася у стовп із такою силою, що автомобіль у буквальному сенсі цього слова розірвало на шматки. Передня частина з двигуном була в одному місці, дах автомобіля з боковою частиною поряд. Розглядаються як версії, це перевищення встановленої швидкості руху. Криколомна аварія сталася о 2-й годині ночі. Водій та двоє пасажирів загинули миттєво. Одну жінку забрали до лікарні, але врятувати її також не вдалося. Травми виявилися несумісні з життям. Наступні ДТП – учасники військові. Коли я почула про новину, дуже перелякалась. Адже людям, які обороняють нашу державу від ворога, дуже нелегко на сході. Ще й на мирні території вони потрапляють у надзвичайні ситуації. Втім, поспішаю заспокоїти, тут всі залишилися живі. Правда, без травм не обійшлося. Дві великі вантажівки завмерли посеред дороги неподалік від Рівного. Звісно, слідство ще триває, тому можу поки озвучити попередню причину ДТП. Отже, ймовірно, водій військової машини, розвертаючись, не пропустив вантажівку «Сканія», для якої була перевага у русі. В результаті водій «Сканії» травмував ногу, проте в лікарню їхати не схотів. Троє військових все ж звернулися по допомогу до медиків, але вже перебувають вдома. Наступна аварія відбулася вже у столиці. В ній «Жигулі» зіштовхнулися із бетономішалкою. Що мене найбільш вразило в цій історії, так це реакція свідків. З появою ультрамодних гаджетів зараз усі себе називають телеоператорами. Побачили ДТП, дістали телефони, відзняли та виклали в Ютуб. Все, впорались. Саме так у більшості випадків себе поводять очевидці. Проте це не про цю історію. Людмила стояла на зупинці, як раптом почула пронизливий вереск гальм. Жінка не розгубилася і побігла до легковика. Я чую, який удар був величезної сили, то я зрозуміла, що людині там дуже погано. Я витягнула серветки, почала оглядати його ноги, руки, груди, обличчя, яке було закривавлене, витерла, але він не говорив. А тепер давайте повернемося на початок. Водій вантажівки розповів. Їхав по Броварському проспекту, зупинився на червоний. Кілька секунд і він відчув удар такої сили, що вантажівку здвинуло з місця. Стояв на красному світлофорі. Тобто загорівся? Так, красний світлофор, і де він, откуда він взявся, я чую удар. Втім, це ще поки версія однієї сторони аварії. Усі крапки над «і» розставить слідство. Попередньою причиною дорожньо-транспортної пригоди на Закарпатті теж може бути перевищення швидкості, як і у Києві. Адже поки відомо, що начебто мотоцикліст не їхав, летів і врешті-решт врізався в автомобіль, який несподівано почав повертати ліворуч. Втім, це той випадок, коли висновки ви можете зробити самі. В інтернет виклали відео з камер спостереження, тому ми можемо в реальному часі спостерігати за тим, як все було. Ось ви бачите моторошні кадри, як мотоцикліст буквально заїжджає під позашляховик. Втім, вже за мить ми бачимо, що байкер підводиться. Але на ногах йому стояти все ж важко. Сьогодні небайдужі свідків мене відверто тішить. Миттєво до постраждалого підходять водії інших машин. Його саджають в автівку і, мабуть, везуть до лікарні.